У Івано-Франківську поховали Романа Гурика, 19-річного студента, який загинув на Майдані від кулі снайпера. Він хотів бути філософом, а став одним з небесної сотні. Сьогодні хлопця провели в останню путь родичі, одногрупники, також знайомі і незнайомі люди, для яких звичайний студент став героєм. Роман Гурик був на Майдані 4 рази. Їхав простим студентом-третьокурсником, а повернувся героєм, щоправда мертвим, воїном Небесної Сотні. Зараз або ніколи всі на Грушевського, на смерть. Цей останній запис Романа у соціальній мережі виявився пророчим. Чесно, це дуже важко повірити. Я не знаю, я відмовляюсь до останнього вірити, що його вже дійсно з нами нема. Просто бачите всюди всі ці фото, де він... Всі, що пишуть, вічна пам'ять, багато людей теж пише слова підтримки. Просто хороших людей їх і так мало. А коли їх ще вбивають? Жалоба не лише у батьків, не лише у родичів, близьких та одногрупників. Горе однієї сім'ї стало горем всього міста та країни. Десятки тисяч івано-франківців нині у скорботі. Вони прийшли провести свого героя в останню путь. Коли ви подивитеся на першого Сергія Нігаяна і от закінчуючи Романом Гуриком, вони всі світлі люди. Всі світлі люди, всі відкрите обличчя. Якось так, знаєте, як от снайпера навчили цього негідника вибирати в першу чергу світлі обличчя. Тому сьогодні дійсно такий сумний день, і люди сьогодні підтримали родину, і, власне, сьогодні дійсно разом з родиною сумує і плаче весь Івано-Франківськ. Труну з тілом несуть через усе місто, облдержадміністрація, собор Святого Воскресіння, університет, де Роман вчився на філософа. Остання зупинка – меморіальний сквер. Тут хлопця поховали біля інших героїв – січових стрільців. Якби не ці діти, якби не вони, не було би сьогоднішнього дня і не було би майбутнього України. Окрім Романа Гурика, нині ховали ще 4 прикарпатців, які загинули минулого тижня в Києві. Сергія Дідика, Ігоря Ткачука, Ігоря Дмитрєва та Володимира Павлюка. Всі вони – герої Майдану. На їхню честь уже планують назвати одну з вулиць Івано-Франківська, а також найбільшу площу міста. На ній хочуть викарбувати імена усіх бійців Небесної Сотні.